Харківщина палає і вибухає. Росіяни тут намагаються повернути втрачене рік тому. Найзапекліші бої точаться на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Вон воронка, була одна, вже дві. Ось. Село Чернещина, схід Харківської області, на межі з Луганською. Воно хоча і у відносному тилу, але під обстрілами росіян кожен день. Вирви і руйнування від керованих авіабомб тут скрізь. Наслідки вибухів просто жахають. Ось такі уламочки від авіабомби, яка прилетіла по цілком цивільному будинку в селі Чернещина. І такі подарунки росіяни відправляють по кілька разів на день. Те, що стріляють по цивільному населенню, росіян, схоже, не бентежить. Після деокупації минулої осені до Чернещини повернулось чимало жителів. Та коли фронт знову наблизився до села, люди в черговий раз почали залишати свої домівки. Своє велике домашнє господарство пані Ганна почала відновлювати одразу після визволення села від росіян. Разом із чоловіком жінка пережила півроку окупації і сподівалася, що московитів відкинуть далеко і в Чернещині нарешті настане спокій. Зараз пенсіонерка найбільше боїться, що наша оборона не втримається і росіяни повернуться в село. Ми не хочемо нічого вже їх. Ми хочемо миру. Хочемо, щоб ми лягли спокійно, щоб устали спокійно. А що ми не бачимо нічого. Лягаємо, боїмося і встаємо, боїмося. А ну, такі прильоти і все. Ой, хлопці. З офіцером-танкістом Олександром ми прямуємо в бік передової. Через активні обстріли пересування в тилу вкрай обмежене. Ворожі дрони скрізь. Військовий каже, нещодавно силам оборони вдалося вибити росіян з деяких позицій. І вони щосили намагаються їх повернути. При штурмі взяли висоту і не одну там. Ну, будемо так казати, все-таки висоту, да? От. І через те вони зараз хочуть її забрати. Йдуть дуже активні дії в одному напрямку, там досить серйозні. На командному пункті підрозділу, в якому служить Олександр, цілодобова робота. Рації тут просто не змовкають. На мій обоби хай там сидять. Зараз знову починає там будуть знову шукати 200-300. Треба забрати їх назад в окопи. Танкісти прикривають піхоту 68-ї єгерської бригади. Хлопцям в окопах зараз найважче. Росіяни штурмують їхні позиції по кілька разів на день. Це зараз тут точиться саме більше бої. Це ми їх прикриваємо. Ну, вони намагаються хоча б окопатися, але там штурмують так, що... Вони ще не самі ходять. Ну, весь час людей підвозять. Вони за день, отак танки одні поїхали. Спустя деякий час приїжджають і бехи, і танки. Ми стали свідками одного зі штурмів росіян. На цих кадрах два ворожі танки пробувають дорогу для своєї піхоти і намагаються зайти вглиб наших позицій. Одну машину підбивають єгеря, іншій вдається прорватись. Хлопці в окопах благають підтримки. Він стріляє. Ого, Марка, там, лупіть по танку. Покинувши свою піхоту, ворожий танк тікає з поля бою. Російських штурмовиків по серці добивають наші танкісти. Це той самий танк, який зміг зупинити штурм росіян. Хлопці тільки-но вийшли з бою і на швидкоруч поповнюють боєкомплект. Під час роботи росіяни тричі намагались влучити по машині. Вся вона посічена уламками і навіть обгоріла. Екіпажу вдалося загасити пожежу і довести танк до укриття, хоча і тут не так же й безпечно. Яку задачу виконували, танкісти дізнаються лише від свого командира. Сидячи в танку, екіпаж про ситуацію на ввіреній ділянці фронту може тільки здогадуватись. Чого вас різко вигнали? Чисто із-за того, що пішли в наступ. Пішли штурмувати, наче жать позиції наших піхотинців. І командир батальйону каже,
твоїм танкістам і бутилку, і героя, і що угодно, тільки поможи, тільки поможемо їм, хлопці. І екіпаж допоміг, здійснивши героїчний вчинок. Аби швидше відкрити вогонь, хлопці були змушені працювати зі старої, пристріляної росіянами позиції, де їх вже чекали. Ну чекали, да. Тому що два рази в одне місце, це... Ми ж коли приїжджаємо, за нами дим такий тягнеться, і безпілотники працюють. І нас бачать. Сьогодні, мабуть, успішно. Всі живі, все добре. І такі пекельні виїзди наші танкісти змушені здійснювати по кілька разів на день. Без їхньої підтримки оборона нашої піхоти була б значно трагічніша. З Харківщини з вірою в перемогу і ЗСУ. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».